Битва технологічних титанів за місяць. Компанія мільярдера Джефа Безоса Blue Origin оскаржує контракт NASA зі SpaceX про доправлення людей на супутник Землі. Вартість угоди – майже 3 мільярди доларів. Blue Origin подали протест у Рахункову палату Федерального уряду США, адже впевнені, що Національна космічна агенція недооцінила їхні переваги і заплющила очі на технічні проблеми SpaceX. А це, мовляв, не лише затримує, а й ставить під загрозу повернення Америки на місяць. За інформацією ЗМІ, Blue Origin пропонували свій космічний трансфер за 6 мільярдів доларів.